Невдовзі закарпатці отримають нові платіжки за використаний газ. Однак, яка там фігуруватиме ціна, так і невідомо. А вся справа у рішеннях Кабміну та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Як пояснюють у газопостачальній компанії «Закарпатгазбуд», згідно з постановою Кабінету міністрів від 22 березня, з 1 квітня для населення газ отримав ціну як товар, а також окремо було виділено його транспортування. Однак через бурхливе обговорення, як серед політиків та серед населення, 10 квітня державний регулятор, Нацкомісія, призупинила оплату за приєднану потужність, тим самим зводячи у глухий кут газорозподільні та газопостачальні компанії. Як результат, не хочу сама щось від себе скасувати деякі постанови Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Є одне питання, яке розглядалося, є по цьому ніби питання рішення. Однак на сьогоднішній день, скажімо так, скасованих постанов, як таких, їх немає, НКРЕ, так? Чому? Тому що ці постанови були наслідком попередньої постанови Кабінету міністрів України. І сьогодні ці всі питання треба знову об'єднати, ув'язати і розуміти, як ми працюємо в квітні місяці. Через юридичний колапс у постановах та рішеннях Кабміну та НКРЕ надати кінцеву ціну за блакитне паливо споживачу газопостачальні компанії не можуть. Саме тому вже 13 квітня останні звернулись до вищого керівництва країни з метою врегулювати ціну, оскільки час грає не на їх користь. А платіжки за використаний газ вже на днях повинні бути в поштових скриньках споживачів. Однак поки що ситуація залишається без змін. Сподіваємося дуже, що вони дійшли до адресата і очікуємо, звичайно, що в найкоротший, найближчий час, часу фактично немає, це тільки цей тиждень, щоб ця ситуація була вирішена на в законодавчому полі, на вищому рівні тим, хто, в принципі, впливає на ці всі рішення, зокрема, Кабінет міністрів України і НКРЕ. У разі, якщо відповідні заходи таки не будуть вжиті, в Закарпатгазбуті будуть вимушені виконувати саме вже згадану постанову Кабміну від 22 березня. Тоді закарпатці отримують платіжки за використаний газ саме як товар, а це сьогодні становить майже 6080 гривень за 1000 кубічних метрів.